Перший центр ветеранського розвідку відкрили у Запоріжжі. Його розмістили на базі одного із навчальних закладів. За словами проректорки з навчальної роботи Еліни Позднякової-Кирбятєвої, тут навчатимуть помічників ветеранів надавати демобілізованим військовим безоплатну юридичну, соціальну та психологічну допомогу. Савелій Ужва-Склярук працює тут юристом. Каже, раніше вже мав досвід роботи з ветеранами. Комплексна допомога зі всіх юридичних питань для ветеранів та військових, їх сімей, і або вже допомога і доведення до кінця справи, або перенаправлення у випадку, якщо більш вузькопрофільне якесь питання. Оскільки центр працює з допомогою інтеграції в цивільне життя, умовно кажучи, це здебільшого буде про отримання всіх необхідних довідок і документів тощо. Також це підготовка за рівнями навчання, тобто або отримання бакалавра, або отримання магістра. Ті, хто не має, військовослужбовці, члени їх родин, да, ветерани, вони можуть у нас отримати освіту. За нашими напрямами академії. Бюджетна програма Міністерства у справах ветеранів передбачає оплату послуг вищому навчальному закладу за навчання ветеранів. А для ветерана це буде безкоштовно. Центр має співпрацювати з центром зайнятості, щоб потім спільно аналізувати, яких спеціальностей потребує ринок праці, і надавати ветеранам можливість бути навченими в такому центрі. На момент широкомасштабного вторгнення у нас в єдиному державному реєстрі ветеранів війни було близько 500 тисяч осіб. Після широкомасштабного вторгнення ми розуміємо, що цих людей буде набагато більше, і прогнозні оцінки, що людей, дотичних до ветеранської політики, буде до 4 мільйонів. За словами Юлії Лапутіної, це вже 14-й центр ветеранського розвитку в Україні. У подальшому тут планують розширити спектр послуг, зокрема, з фізичної реабілітації військових.